Ілліч, тримає м'яч, зробив таки передачу, ударив! Усе легітимно, усе легітимно. Накеровується вже Лайцберг до центра поля. Ну, врешті-решт, перевага була. Ну, ось удалось її і реалізувати. Перевод на правий край, ось що означає заховувати темп, ось що означає заховувати тиск. Перевод пішов якраз, голевая передача з боку Ігоря Стасевича. Ну і заслужено символічно те, що відзначився 13-й номер Батея, який тільки-тільки повернувся знову у родні Шахти. Це Ігор Стасевич, який зробив передачу, голевий пас, через це означає, це Миколай Сігнєвич. Ну і, до речі, Іваніша давається, значить, без його пресингу і не було б можливості організувати цю атаку. Одним словом, нарешті кількість переросла у якості, колись треба б вже було забити. Добре, що зробили це ще до перепинку 1-0. Батэ веде. Суцельно, цілком заслужено. Ну, просто утримують цю мінімальну перевагу футболісти з Борисова. Атака Алашкерта! Что это здарается? Самострел, аутогол от нашего гульца, от Алексея Риса. Мяч улетает у вороты. Ободва мячи забил 17-й номер Батэ. Ну что тут можно сказать, зрозуміло, тут смеются так уже там от радости, як за угодно, хотя так завзятри нешматлік, які приїхали з Армении. Ну вина суцельная футболистов Батэ с того, что отбылось. Я не кажу навод про гэтый эпизод, просто с гульни. Ну тут можно сказать, несчастливый выпадок, не як там зусім не удало, не сграбно, и Шарбицкий дзейнічаў тваром до своих ворот, и гэта... Ой, тут мело значение Алексей Риас.